Щороку Національний антарктичний науковий центр оголошує конкурс для відбору людей на роботу в Антарктиду за різними спеціальностями, каже шепетівчанин Максим Білоус, який пройшов відбір конкурсу. Я побачив цю об'яву і зрозумів, що я підходжу для кандидатури системного механіка. Подав заявку на конкурс, пройшов відбір, ну і таким чином потрапив в Антарктиду. Я працював в механіці майже все своє свідоме життя. Був приватним підприємцем, маю майстерні по ремонту побутової техніки. Раніше працював сервісним інженером по ремонту газових котлів. Ну і так я з механікою, можна сказати, на ти. Дорога з України до антарктичної станції займає 10 днів, каже Максим Білоус. Двоє-троє діб на літаку і потім 5-6 днів на кораблі. Спочатку робиться переліт з Борисполя з пересадками на містечко Пунта-Аренас в Чілі, це саме крайнє містечко на півдні Америки, а з нього вже вирушається на кораблі вже на антарктичну станцію. Максим додає, організм швидко пристосувався до нового середовища. Найнижчі температури там не сильно великі, до мінус 20, тому що це за рахунок океану, океан акумулює трохи тепла. Але мінус 20 при сильних вітрах може відчуватися як і мінус 40. Там загалом дуже велика вологість повітря і дуже великі вітри. За словами Максима Білоуса, на станції в Антарктиді працювало всього 10 осіб з України, з яких 6 науковців та 4 особи, які забезпечували життєдіяльність станції, до яких і входив чоловік. Мої обов'язки входило – це підтримання опріснювальної установки, тобто установка, яка опріснює морську воду, плюс водозабезпечення станції, теплозабезпечення станції, електрозабезпечення станції. Станція, на якій працювали, знаходиться на острові Галіндес, що у 8 кілометрах від материка, розповідає Максим. Були на різних островах, плавали на материк, в основному пересування в акваторії станції тільки на човнах, лише коли океан замерзає, то це можливе пересування на лижах. Харчувалися під час експедиції їжею, яку завозили працівники антарктично-наукового центру наперед на один рік, додає Максим Білоус. Каже, у вільний час слідкували за способом життя звірів, які проживають на материку. Біля станції проживає 4 види тюленів, потім проживає декілька видів пінгвінів, кіти припливають, були пару разів зафіксовані касатки. І дуже велике різноманіття птахів. А на майбутнє, чи я ще раз захочу поїхати в Антарктиду, я не знаю. Поки що віддихаю. Всього, за словами Максима Білоуса, зимова експедиція тривала 13 місяців. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.